зневірилися знайти зручну пару взуття за розумною ціною? Все довкола тільки дорожчає, а якість залишає бажати кращого? Розпакуй ТВ вам допоможе! Новинка! Універсальні кросівки Liberty. Усього від 499 гривень. Кросівки Liberty. Взуття високої якості за доступною ціною. Кросівки Liberty – це універсальна модель, яка підійде як жінкам, так і чоловікам. Лаконічний дизайн і практичні чорний та синій кольори довго залишаться актуальними, а продумана конструкція подарує максимум комфорту. Завдяки міцному матеріалу сітчастої структури всередині взуття створюється комфортний мікроклімат, а його еластичність у поєднанні з широкою резинкою забезпечить ідеальну посадку. Підошва кросівок чудово амортизує при ходьбі, а інноваційна устілка надасть додатковий комфорт. Розмірний ряд від 36 до 46. Не пропустіть свій шанс придбати якісне взуття за привабливою ціною. Замовляйте кросівки Liberty, поки ще є у наявності. Усього від 499 гривень. Телефонуйте!